31 травня, середа, останній день літа. Вітаю весни. Завтра вже буде літо. Останній день весни сьогодні. Вітаю всіх. Ми починаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі та ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ставте лайки, бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Мої вітання, студія Героям Слава. Давайте почнемо з знищення зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф» у Херсонській області. Є вже фотодокази, це сталося близько тижня тому, і я так розумію, що цими С-400 в балістичному режимі, в тому числі росіяни, обстрілювали українську територію. Що ми можемо про це розуміти? Так, абсолютно. І я би трошки розширив цю новину, сказавши, якщо вбирати статистику, що останнім часом активність наших вогневих засобів поширюється в основному на системи протиповітряної оборони і артилерійські комплекси Російської Федерації. І тут ми маємо дві задачі. Задача номер один – ми знищуємо бойовий потенціал противника, який може бути використаний ним при намаганнях відбити наші наступальні операції. І другий, ми зменшуємо вірогідність використання цього потенціалу противникам для надання ударів по об'єктах нашої цивільної інфраструктури. Самі розумієте, що комплекс С-400 використовується не тільки як засіб протиповітряної оборони, а він так само використовується як і засіб терору проти мирних мешканців прифронтових регіонів України. І знищення такого комплексу повністю вписується в концепцію як підготовки до активних наземних наступальних операцій Збройних сил України, так і для захисту цивільного населення і важливих елементів інфраструктури. Ну, тобто, по суті, якщо співставити, я просто пам'ятаю новини приблизно тижневої давнини, коли були, значить, дані про те, що росіяни чимось подібним С-400, С-300, тоді там не було уточнень, да, але атакували українські території, і, власне, в момент цього запуску цей комплекс міг бути виявлений і далі знищений. Я правильно припускаю? Так, абсолютно. Абсолютно. Як я і казав, саме ці комплекси знаходяться в зоні нашої надзвичайно великої уваги, тому що вони становлять загрозу не тільки, як я вже сказав, для військових підрозділів, вони є критично загрозливі для нашого цивільного населення, наших міст та сіл. І тому засічка таких комплексів і їх знищення є одним з основних ударів, основних завдань ударних сил України. Окей, власне, ще одна історія. Росіяни почали часто писати, що вони нібито навчилися якось перехоплювати чи там системами радіоелектронної боротьби відводити, глушити ракети для хаймарсів. Наскільки це взагалі вірогідно? Тобто я розумію, що подекуди може бути неточність. Я розумію, що будь-яка зброя не дає 100% результату, але от наскільки ви вважаєте, що росіяни справді могли навчитися перехоплювати ці ракети? Ну, ви знаєте, є дуже великі сумніви щодо того, що таке взагалі може відбутися, ну, навіть з огляду на те, що ракета «Хаймарс» – це, ну, скажімо так, ми можемо собі це дозволити сказати, досить проста. І підготовка до пуску полягає в тому, що ми просто задаємо цілі координати, і вона, в принципі, не контактує з пунктом управління фактично до точки ураження. Таким чином, вона, ну, якщо так сказати, йде в режимі повного радіомовчання. І, вибачте, якщо вона не управляється дистанційно, то як її можна уразити? Якими силами та засобами радіоелектронної боротьби? Зрозуміло. Тому давайте тепер до Афіпського нафтопереробного заводу. Це вже Краснодарський край. Сьогодні вночі з'явилась ця новина. Пишуть, що живі істоти не постраждали, але оці нафтові об'єкти – це ж теж частина більшої історії. За останній місяць ми бачимо таких повідомлень про нафтові склади, про якісь сховища матеріалів в різних точках прикордонних з Україною. Що ми маємо про це розуміти? Це і є те, що пише, здається, The Times, підготовка поля чи підготовка там ситуації. Так, абсолютно. Але тут треба дивитися на цю
проблему на цю ситуацію з такої більш стратегічної перспективи. Тому що ми з вами пережили досить важку осінь і зиму, і ми бачили, наскільки критичним є руйнування, можуть бути наслідки руйнування критичної і важливої енергетичної та іншої, та транспортної і інфраструктури, і інфраструктури забезпечення. Приблизно така ж ситуація розглядається і тут. Тобто руйнуванням таких об'єктів або наносенням пошкодженням цих об'єктів ми вирішуємо дві задачі. Стратегічно ми, в принципі, розбиваємо важливу інфраструктуру противника, а самі розумієте, що в російських умовах відновити її буде дуже і дуже складно. А по-друге, ми створюємо передумови, ну, як ви вже зацитували Financial Times, для створення так званого полю бою, руйнуючи об'єкти інфраструктури, які безпосередньо займаються забезпеченням військ противника. Таким чином ми вирішуємо так звану двоєдину задачу в цьому сенсі, наносячи удари і російській економіці, що зменшує потенціал противника для ведення війни, і руйнуючи безпосередньо об'єкти інфраструктури, що зменшує потенціал ворога для відбиття наших наступальних дій. Чи маємо ми припускати, що зараз окупантам треба буде серйозно подумати, а в яких точках їм ставити свої системи протиповітряної оборони, тому що нафтопереробний завод, ну, напевно, треба прикривати, а значить треба відтягати у Краснодарський край якісь системи, які би могли його прикрити від ударів з повітря. Плюс, я так розумію, що деякі типи безпілотників для росіян все ще дивина, ну, якщо там від 25 до 32 безпілотників долетіли до Москви. Причому, наскільки я розумію, там бойової частини було небагато на цих безпілотниках, і по суті, ну там цивільні не постраждали, вибухів як таких серйозних не було, але це все одно буде означати, що їм треба якісь системи протиповітряної оборони там, особливо на Рубльовці, де живе їхня еліта, і от це може дозволити, ну може примусити їх оголити якісь частинки на фронті, чи вони не будуть паритись про те, щоб в тилу щось прикривати. Їм головне тут українську землю утримати, ту, що вони захопили. Ви знаєте, тут цікава ситуація, тому що територія Росії зіграла з нею злу шутку. Фактично, прикрити всю територію Росії неможливо. Тому, знаєте, саме на Росії... А, власне, російські пропагандисти теж про те говорили, що це просто наслідок того, що Росія дуже велика. Ну, і саме тому, саме на Росії народився такий вислів, як «трішкін кафтан». Тобто, коли вони просто фізично не в змозі прикрити всі об'єкти, і вони будуть метатися, якщо можна використати такий вислів, тут для того, щоб вирішити якісь, ну, поточні завдання. Бабахнуло по Москві, понеслося в Москву там перекидання якихось сил та засобів протиповітряної оборони. Бабахнуло десь в іншому місті, вони намагатимуться створити там якісь перешкоди на цьому напрямку. І знаєте, тут можна навести паралельний приклад, не пов'язаний, власне, з протиповітряною або повітряною темою. Це захід російських добровольців на територію Білгородської області, який нагадував, знаєте, ну, оборона якої нагадувала такий дірявий старий друшлях, через які можна проходити і робити все, що завгодно. Приблизно така ж ситуація є і у системі протиповітряної оборони. І треба розуміти, що Росія, в принципі, не має сучасних комплексів протиповітряної оборони, які можуть протистояти сучасним загрозам такого типу, як ракети «Шторм Шедоу», оперативно-тактичні ракети комплексу «Грім», або навіть примітивні безпілотники. Тому що система російської протиповітряної оборони базується на зразках, створених ще за радянських часів, коли, в принципі, не існувало такої загрози, як загроза дронів. І тут, знаєте, для мене дивина, як для військового, тому що військові аналітики в штабах мають відслідковувати тенденції і давати відповідні рекомендації, прогнози і витребувати певні дії, виходячи з реалій бойових дій. Вони самі створили цю загрозу, і тепер ця загроза бумерангом б'є по ним. Але вони монументально нічого не зробили для того, щоб хоча б мінімізувати цю загрозу для самих себе. Наслідком цього є такі активні дії наших, ну, я би сказав, повітряних сил або наших дронів.
Добре, свіжий аналіз від австрійського оглядача Тома Купера. Я от зараз навіть зацитую. Вирішальним фактором для ефективності Збройних сил України є якраз здатність інтегрувати дуже різні датчики системи озброєння в одну загальну інтегровану систему протиповітряної оборони і об'єднувати всі доступні розвідувальні дані про пов'язану діяльність противника. Тобто щось передає нам НАТО. Більше того, він пише, що це була дуже крута історія з враженням літаків на аеропорті Енгельс, тому що вони перекинули свою стратегічну авіацію, значить, ближче до Фінляндії, а це означає, що кожен зліт кожного борту та точно є на радарах, ну, наприклад, у фінів, чи, наприклад, у когось іще, хто там поруч знаходиться, і, відповідно, ця інформація моментально передається до України. Оця інтегрована система, я так розумію, що саме над цим і працювали там українські фахівці, ну, і більше наші партнери, які постачали, продумували, інтегровували це все різне в одну систему. Правильно я розумію? Це абсолютно правда, пане Павло. Абсолютно правда. Саме так воно і відбувається. І саме ця інтегрована система дозволяє нам досить ефективно протистояти спробам противника атакувати наші наземні об'єкти з використанням крилатих ракет та дронів. Ми маємо засічку зліту авіації, ми можемо відстежити і навіть передбачити графік проходу повітряних цілей, зосередитися на певних коридорах, і противник це усвідомлює. Саме тому ми відзначаємо певну зміну в тактиці застосування, ну, зокрема, безпілотних літальних апаратів, які там намагаються відволікти або летіти по незвичній траєкторії і так далі, і тому подібне. Але саме так. Саме так, як ви сказали, тобто ця інтегрована система дозволяє показувати досить високі показники ефективності нашої системи протиповітряної оборони. Ну що ж, тепер будемо чекати, коли таких систем стане більше, щоб більшу кількість територій можна було прикривати. Ви вже згадали оцей Легіон Свобода Росії і, власне, російський добровольчий корпус. Є заява від цього корпусу, що вони зараз вербують тисячі росіян для атаки на Москву. Вони вже публічно розказують, що, значить, будуть продовжувати робити набіги на кордон доти, доки сили не стали достатніми, щоб штурмувати Москву. Така зухвала заява, що ми про неї маємо розуміти? Це більше інформаційний шум війни, чи справді можемо очікувати на, я не знаю, бригаду росіян? Ну, перше, давайте згадаємо старий радянський ще фільм «Свадьба в Малинівці», де була така фраза: який ти атаман, якщо ти не маєш золотого запасу. Як я вже неодноразово казав, люба війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Тому, ну, я не виключаю можливості підготовки якихось окремих підрозділів добровольчих російських, які складаються з російських громадян, але говорити про те, що зараз тисячі і тисячі таких добровольців вливаються в їх ряди, ну, поки що було б передчасно, я б сказав, або занадто оптимістично. Чи буде ситуація мінятися? Ну, з огляду на погіршення внутрішньополітичної, економічної ситуації в самій Росії, безперечно, ситуація буде змінюватися. Є людей, які будуть роздратовані діями режиму, буде все більше і більше, вони будуть висловлювати різні думки. Таким чином, ми говоримо про те, що ситуація може мінятися. Знов-таки, ну, треба розуміти ментальність росіян, які дуже часто бажають видати бажане за дійсне. Тому це ще раз викликає в мене такі трошки сумнів щодо того, що вони створюють там десятки, вірніше, тисячі і тисячі добровольців, проходять через них, вони створюють якісь підрозділи. Власне, ми їх не дуже бачимо. Добре, давайте тепер до атаки, точніше, масованих атак, яких було вже, здається, 18 чи 17. Остання ніч хіба що була спокійнішою, тому що не було сигналів повітряної тривоги. До того було дуже кучно, але Андрій Юсов, це представник головного управління розвідки, каже, що так часто і так сильно атакувати Київ окупанти не зможуть, тому що вони вже, в принципі, майже вичерпують свої запаси, щось у них в виробництві є. Але, ну, от, щоб в такому темпі продовжувати і в червні, навряд чи у них складеться. Як ви про це думаєте? Ну, власне, я можу погодитися, тому що, ще раз, війну виграє економіка. Росія не спромоглася відтворити, скажімо так, потужний військово-промисловий комплекс, який дозволив би їй продукувати таку зброю у промислових масштабах, які б дійсно загрожували нам.
Але треба розуміти, що вони все ж таки мають можливості трошки ще наростити свої можливість випуску озброєння і бойової техніки. Тому можна погодитися з висновком представника головного управління розвідки. Атаки триватимуть, вони будуть мати і різну інтенсивність, різні кількісні показники, але те, що ми їх в найближчий час уникнути не зможемо, це є абсолютна правда. Знов таки, ну, об'єктивно, навіть якщо подивитися на статистику, ми бачимо, що Росія починала, і навіть восени, взимку ми пам'ятаємо, що мова йшла про 70, 80, 90 ракет, зараз йдеться, ну, 10, 20, ну, 30 ракет протягом доби, протягом двох діб. Тобто, об'єктивно, така інтенсивність дійсно зменшується. Ну і, власне, на сьогодні, здається, заплановане оголошення чергового пакету американської військової допомоги із того, що там розкривається, ракети для патріотів, ракети і системи протиповітряної оборони. Я так розумію, що це, ну, таке швидке рішення, це коли підсумували, скільки всього вистріляли наші сили протиповітряної оборони, умовно кажучи, за травень, і це треба, ну, точно поновлювати ці запаси. В цю сторону в основному все рухається? Ну, поки що так. Поки що саме так, тому що треба розуміти, що війна справа затратна, і росіяни, масово використовуючи дрони, об'єктивно примушували нас витрачати, скажімо так, дефіцитні боєприпаси, і ці дефіцитні боєприпаси треба відновлювати. На жаль, ми їх поки що не продукуємо у себе в Україні, і ми залежимо від постачання західних союзників. Тому це і винесено в пріоритет забезпечення. Другим пріоритетом є артилерійські боєприпаси, тому що інтенсивність обстрілів на лінії фронту триває, і тому цей пріоритет так само визначений як один з головних. Ну і напередодні була інформація про те, що кілька зразу літаків, ну, тобто така нехарактерна кількість, приземлялися десь близько до українського кордону. Це була військово-транспортна авіація. Ми пам'ятаємо, що, ну, такі планові, що називається, постачання, вони найчастіше йдуть морем. Ну і те, що важче просто, щоб, тому що, ну, літаком це швидше, але складніше і дорожче доставляти. Оця активність про перекидання чогось, чого ми не знаємо. Можливо, можна припустити, що це якраз, ну, останні крапельки того, що стане наповненням українського контрнаступу? Та не дай Боже. Не дай Боже, щоб це були останні крапельки. Я хочу, щоб цей потік діяв постійно і він тільки нарощувався. А просто є, як то кажуть, певні тенденції і потреба у забезпеченні і в часі постачання, і в інтенсивності постачання. Таким чином ми спостерігали, ну, вірніше, заявлено про збільшення кількості літаків, які сідали на певних аеродромах в певних країнах, які наближені до України. Але жодним словом це не останні крапельки, це той поток, який має тільки нарощуватися, і це є свідченням того, що наші противники дуже високо цінують підготовку Збройних сил України і надають нам допомогу, виходячи з реалій нашого часу, навіть нарахуючись з додатковими витратами, ну, які пов'язані з швидкістю доставки. Добре, ну і давайте все ж таки про ситуацію на фронтах. Жодної атаки на Бахмут, і це, здається, вперше за останні 9 чи навіть трохи більше місяців. Це зведення Генштабу Збройних сил України, але щось окупанти активізуються знову біля Вугледара. Східний фронт, що ми маємо розуміти про ситуацію там? На Східному фронті, ну, треба розуміти, що ми можемо говорити про вдале завершення оборонного етапу операції в районі Бахмута, тому що ми знищили військовий потенціал противника, і вони, як ви самі стверджуєте і підтверджуєте мою думку, не можуть проводити і не проводять активні бойові дії. Противник абсолютно чітко усвідомлює, і ми про це говорили неодноразово, загрозу угледарського напрямку для себе. Тому що в разі проведення активних наступальних дій в районі Вугледару під загрозою опиняється Маріупольський, Бердянський напрямок противника. Тому вони намагаються запобігти цьому. Продовжуються досить інтенсивні обстріли, я б сказав так, обстріли за своєю інтенсивністю не мають тенденцію до зниження вздовж всієї лінії фронту. Наносяться десятки і десятки вогневих ударів з обох сторін. Противник намагається тиснути в районі Кремінної, точаться певні бойові дії в районі Серебрянського лісу.
Ну і на Куп'янському напрямку в районі Дворічної Масютівки противник так само намагався десь просунутися, але не вдало. Так само ми говоримо про продовження активних бойових дій, але без будь-яких наслідків на сьогоднішній день, а з дуже обмеженими наслідками на Авдіївському напрямку, що свідчить про те, що Східний фронт перебуває в такій більш динамічній фазі порівняно із Південним фронтом, де ми не проводимо якихось активних наступальних дій, а наносимо удари артилерією, іншими вогневими засобами, руйнуючи і фрагментуючи оборону противника на цьому напрямку. Власне, як і на Східному. Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Сергій Грабський зараз був з нами на зв'язку. Підбивали підсумки, що називається, деяких вдалих операцій українських збройних сил, українських захисників і захисниць. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.